На жебрацьке існування прирекли пенсіонерку Сумщини комунальні рахунки. Колишня вчителька отримала квитанцію за газ майже на 5 тисяч гривень. А коли не змогла її оплатити, комунальники відрізали газову трубу. Тепер старенька готує їсти на багаті, а односельчани збирають гроші, щоб погасити борги жінки. На багатті посеред двору 72-річна пані Світлана готує вже більше місяця. Ось суп мій, бачите? Шкурка, анплава зверху. А це каша. Та каша можна і самому їсти, і собачки. Жінка майже 40 років працювала вчителькою. Каже, навіть не думала, що доведеться так доживати. Переходили мене квитанції і дійшло до того, що остання квитанція у мене вже прийшла. В общем, 5 тисяч пошти, 4 700. За борги жінці припинили газопостачання. Пенсіонерка переконує, це помилка контролера, яка у грудні записала на 30 кубів більше, ніж жінка використала. Я була в сумах, хотіла ж добитися правди. Нічого не добилась, приїжджаю, труба вже так висить. З 13 квітня. Далі ж цифри у квитанціях зростали стрімко, адже управління соцзахисту позбавило пенсіонерку пільг. Говорять, у законі прописано, що навіть за борг в 1 копійку можуть скасувати субсидію. Причиною того, що у абонента виникла така заборгованість, це те, що абонент, по-перше, не передавав показання лічильника, показники враховувалися розрахунковим методом. Тож односельчани вирішили самі назбирати грошей, аби допомогти жінці виплатити борг за газ. Утім, кажуть, це не вирішить проблему в цілому. Збирали кошти, хто скільки міг, ну розумієте, в нас таких людей по селу, як Світлана Леонідівна, майже 30 чоловік. Тож теж пенсіонери, ті ж одиноко проживаючі люди є. Просто люди не сплачують те, що по квитанціям, або пізно сплачують, їм призупиняють субсидію. Із майже 5 необхідних тисяч гривень люди назбирали вже близько 3. Та окрім боргу, доведеться ще додатково сплатити за підключення газу. А це близько 200 гривень. Сергій Ружицький, Анна Валевська, Олеся Боровик. Новини телеканал «Інтер», Сумська область.